Проект «Підтримка зусиллю протидії туберкульозу в Україні», що виконує організація PAS за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID, розбудовує потенціал регіональних центрів контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Також забезпечує потреби медичних працівників для швидкого відновлення медичної системи України. Це необхідна серія тренінгів для того, щоб навчити фахівців центрів контролю профілактики хвороб саме практичним навичкам того, що вони будуть проводити в своїх регіонах, а саме в закладах охорони здоров'я, в первинці, на вторинці, в спеціалізованих закладах охорони здоров'я, в тому числі протитуберкульозних. Наша організація і надалі планує надавати підтримку у проведенні таких тренінгів, а також практичних візитів в заклади охорони здоров'я. Спеціальна фахова школа з основ моніторингу заходів профілактики інфекцій та інфекційного контролю була проведена у місті Дніпро для 25 керівників відділів інфекційного контролю, центрів контролю та профілактики хвороб МОЗ України, які проходять очне навчання в межах проєкту PAS та у партнерстві з Центром громадського здоров'я МОЗ України. Профілактика інфекцій та інфекційний контроль на сьогоднішній день лише починають впроваджуватися в Україні. І основну передову роль в цьому будуть відігравати відділи з інфекційного контролю, центрів контролю і профілактики хвороб. Центр громадського здоров'я дякує PAS та USAID за можливість провести саме практичні тренінги для фахівців відділів з інфекційного контролю, центрів контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Школа має на меті вдосконалити професійні знання та навички керівників відділів інфекційного контролю ЦКПГ щодо основних положень міжнародних та національних практик з профілактики інфекції та інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я, а також розглянути питання організації заходів інфекційного контролю за туберкульозом на національному та регіональному рівнях. Учасники школи зможуть навчитись оцінювати ризики розповсюдження інфекційних хвороб, пов'язаних з наданням медичної допомоги в закладах охорони здоров'я, та проводити заходи щодо поводження з медичними відходами та оцінку ефективності дотримання гігієни рук.